У вас насколько вообще канал цензурный, нецензурный? А что, меня уже подключили, да? Ось таким музичним вінегретом за демократичною ціною пригощатимуть 4 грудня у Палаці спорту на фестивалі «Чайка». Київляне, не пропустите презентацію Open Air «Чайки». Там буде група Static Education, така вся. От буде група «Exploited». Запрошую всіх на фестиваль «Чайка» у Києві, який відбудеться у Палаці спорту. Ну, ви зрозуміли. Буде група аматорів із Росії. Буде група. Ну, ми готуємо парочку сюрпризів. Один буде доволі провокаційним, буде зв'язаний з комп'ютерними іграми, то, чого ми ніколи раніше не робили. А второй будет такой очень неожиданный для нас дуэт с одной такой культовой, именно гитарной личностью украинской, которая, сейчас вы не догадаетесь, но когда она выйдет, это будет очень логично. Для нас это будет такой большой шаг. И возьмите с собой ваших мам и пап.